Мені було недобре, що разів 5 була вагітна. І в 10 відео класі була вагітна, і в 11 була, і в 9 вже була вагітна. Бо що? У нас хоренька це. А стоїш, а воно позасвічували, то все, капело тут цей, а рано нічого не їв. Знаєш, що ти пампушик маленький, недобре. Я кажу, мабуть, Які ж кулечки маленькі. впала. Бо я не сама відчухала, знаєш, мама фейша. І я вже, знаєш, це все, на тобі там вже вагітна. Це як добрий день. Правда? Це твій братчик маленький. Ну так, то що в селі люблять посплітати, це як закрити дати. Чуть-чуть підрости, ти ж Ви будеш ще брати. сидіть собі вчити, ми вже годину часу. Вчити його, правда? Виїду, Микола, треба, щоб від мене трохи вийшло, так. Не будете поки на колінах ходити. Як Олеська. А його треба посторожити, щоб в світі не впав. Прекрасно дає. Ой, Боже. Будемо бачити Чого завтра. стремились до вої добились? Будемо дивитися завтра. Нічого, якщо не буде розлажено. Тосі, На Тосі. шампанського від вина. На його ручками перебитись. Мене не буде Тосі, Тосі. Ми собі сідали. Які доволі. Знаєш, Класово. Ну, ще хочу. Передай йому, перепиши. Знаєш, я теж дивлюся. То все віскі, то все про... Але ти знаєш, у нас пив такі віскі, 12-річні. О, Лесю! Там воно смак приємний, і після нього не Лесечка. розумієш? У мене єдиний раз. Він щось А Дивіться, ну, скільки- я теж від тої Говорить колбочки, щось. того всякого п'ю Так? і Болить. болить. І то не то, що ми